Пані Тетяна – дніпрянка. Проживає у будинку неподалік вулиці Незалежності. Саме у цьому районі нещодавно моніторингові станції зафіксували підвищену забрудненість повітря. Знаєте, у мене онук астматик, і сім'я була змушена переїхати до лісової зони, бо до Дніпра приїжджає, тільки на перон виходить, став, тут же апчхи і все. На якість повітря у цьому районі жаліються й інші дніпряни. Тут і грузового транспорту вроді немає, а повітря забруднене хорошо. Вечорами в основному. Болить і голова, і головокруження. Живемо в Дніпрі все життя, тому, чесно кажучи, ми звикли вже до такого повітря. У мене є знайома, вона з іншого міста, то вона каже, що вона не може дихати взагалі. Інформацію про забруднення повітря у Чечелівському районі розмістив дніпровський експерт з екології Олексій Ангурець. У допису він зазначив, що також спостерігається підвищення концентрації діоксиду азоту. Основні станції, на яких фіксується даний забруднювач – станція Титова 17А, найгірша ситуація серед усіх станцій в місті, та ДНІМ – Соборний район поблизу історичного музею. Що таке діоксид азоту та чи він шкідливий для екосистеми? Пояснюють фахівці. Всі ми знаємо про кислотні дощі, і коли діоксид азоту знаходиться в атмосферному повітрі, то він, звісно, може окислюватись до азотної кислоти, і, по суті, це вже і разом з кислотними дощами, або з кислотними опадами. Жінка додає, шкода є не тільки для природи, а й для людини. Мова може йти про подразнення сльозових оболонок. І якщо відбувається отруєння, то першими ознаками є сльозотеча, є таке відчуття, коли печуть очі, є ускладнення дихання. Ну, а якщо ми кажемо про вже аварійну ситуацію, коли відбувається залповий випід діоксиду азоту, ну, це рідкі, звісно, ситуації, то тут може, в принципі, дійти і до летальних наслідків. Проте фахівчиня заспокоює. Речовини наносять таку шкоду тільки у дуже великій кількості у повітрі. У Дніпрі ж такого не спостерігається. Данило Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».